це. Доброго дня, мене звуть Харчилава Тамара. Я фахівець з роботи з місцевими проєктами Національного екологічного центру України. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню перемогу захисників Умівського лісу? Завдяки чому це сталося? І, власне, яким прикладом це буде для подальших дій активістів і захисників природи? Це дуже просто, вони просто об'єдналися і почали один одному довіряти. А потім вони вже звернулись до фахівців галузі природоохоронного законодавства, земельного законодавства, яким допомогли в правовому полі з'ясувати, що відбувається. І завдяки їх титанічному труду було знайдено дуже багато доказів не порушення законодавства в ході прийняття генерального плану. Тобто все дуже просто, треба об'єднуватися, треба знати свої права. І третій момент – це коли ти знаєш, що твої права порушуються, ти повинен займати активну позицію і виборювати дотримання своїх прав. Отже, секрет в такому потужному об'єднанні місцевої громади і фахових природоохоронних організацій, зокрема Національного екологічного центру, який ви представляєте, правильно? Так, і взагалі небайдужих людей, які якщо мають вільний час і бачать десь оголошення, що якась добра, правильна громадська ініціатива просить про підтримку, то треба не йти з друзями каву пити або йти до кіно, а треба прийти на акцію підтримати. Або порадою підтримати в Фейсбуці, або якісь чинити активні дії. Бо в нас дуже мало часу для того, щоб будувати нормальну державу. Цілком очевидно, що забудовник Умівського лісу не зупиниться, звичайно, і буде подавати апеляційні скарги до Вищого апеляційного суду. Ну, до касаційного. Так, от. Маю надію, що градус напруги не знизиться. І активісти в подальшому будуть такі ж організовані, такі ж активні, такі ж згуртовані? Будуть, бо вони виросли поруч з цим лісом, вони там гуляли дітьми, вони там закохувалися. Це для них ліс, це частина... Скільки лісу врятовано? На жаль, лише 9 гектарів, але, щоб ви розуміли, було 60, тобто вже знищено 60 мінус 9. Це все, що залишилось від цього конгломерату. Великого. Знищено і забудовано, так? Да. Вже тобто незаконно це вже забудовано. Ніколи не повернеться в свій природній стан. Ми втратили дуже багато лісу. Втратили тому, що тоді ще громада не була така організована? Не було таких керівників у громади? Ну, я думаю, що да, але з іншого боку, ми, в принципі, дуже молода держава і молода нація. Нам знадобився час відійти від совка і зрозуміти, що нам далі робити. Бо совок дуже багато шкоди наробив, якщо говорити про громадянське суспільство. В нас не було громадянського суспільства, а значить не було системи, яка б контролювала державну систему. Як ви думаєте, після сьогоднішньої перемоги є взагалі сенс активістам міста Києва і, власне, не тільки Києва, і області об'єднутися в якийсь один фронт боротьби? Обов'язково, бо лише об'єднання допоможе цю важку систему неправильно змінити, бо в нас не так багато ресурсів, на тому боці влада і кошти. І тому я хочу зробити маленьке оголошення. 27 числа буде проводитися конференція між всіма активістами по збереженню зелених зон, то ми просимо всіх прийти, завітати. Цю детальну інформацію можна побачити у Фейсбуці, і треба об'єднуватись. Де саме буде проходити? Наразі ще точно місце не з'ясувала, але це буде 27 січня о 18 годині. І треба мені просто, ну, краще звернутися до екоцентру, вони точно знають. Просто. Добре, дякую вам, Тамаро. І вам дуже дякую за те, що підтримуєте інформаційно.